Станом на вчора, сьогодні, не знаю, що сьогодні я тут була, станом на вчора ще знаходилася в реанімації, ну, і стан її був ще досить важким, але ми дуже-дуже вболіваємо, що вона, як людина здорова, тренована, вона дуже сильна фізично, що вона дуже швидко повернеться у лави журналістів і буде працювати, і в громадську активність повернеться, і знову буде земля горіти під ногами у тих, хто порушує закон, особливо у найвищих посадовців, і буде горіти в них земля під ногами від тетяниних блогів. Як ви знаєте, за кілька годин до нападу Тетяна надрукувала на сайті «Українська правда» фотографії маєтку Захарченка. Один цей блог є абсолютно 100% підставою для того, щоб Захарченко пішов у відставку. Ви можете зайти на сайт Міністерства внутрішніх справ і прочитати офіційну біографію Захарченка. Він весь час працював на державній службі. У нього зарплата була менше, ну я не знаю, як міністра, да? А на попередніх всіх посадах у нього зарплата була менше, ніж у мене, у журналістки, яка працювала в новинах на телеканалі СТБ. Тим не менше, оскільки я живу по законах, а не по поняттях, в мене може будинок тільки такий бути, ну, в мріях, і то я про це якось не думаю, тому що є багато всього іншого цікавого в житті. Неможливо за ті гроші, які він офіційно отримував, працюючи у Полтавській податковій, або тут навіть міністром, ну неможливо, по-перше, побудувати такий будинок і утримувати його. Це ж скільки треба за газ платити тільки, щоб обігрівати цей будинок, за електрику. Це неможливо. Тому навіть на підставі цього блогу, єдиного блогу Тетяни Чорновіл, ми маємо право вимагати, і ми вимагаємо відставки Захарченка. Скажу ще від себе. Для мене він перестав бути міністром одразу після Врадіївки. Я не могла до нього звертатися як до міністра. Ми вели комунікацію з іншими його, там, не його підлеглими, а іншими працівниками Міністерства внутрішніх справ, коли зустрічалися у рамках міжвідомчої робочої групи з питань свободи слова «Відкрита розмова», де були представлені перші заступники силових відомств і журналісти руху «Стоп цензурі», і ми намагалися на них якось вплинути, вимагати розслідування резонансних справ, нападів на журналістів та інших випадків переслідування журналістів опозиційних колективів. Я вам скажу, що вони грали таку акторську таку гру, були серйозними, обіцяли наступне засідання.